Догляд за дітьми з травматичними пошкодженнями здійснюється відповідно до рекомендацій по лікуванню травми. Advanced Trauma Life Support – ATLS. У цьому відео розглядається A – Airway – для забезпечення прохідності дихальних шляхів при дитячій травмі. Діти мають більшу площу поверхні тіла на масу тіла, а їх голова часто більша, що впливає на забезпечення прохідності дихальних шляхів. Існує багато анатомічних відмінностей у дихальних шляхах, які впливають на догляд за дитиною з травматичними пошкодженням. До них належать більша голова з пропорційно меншим обличчям, язик пропорційно більший порівняно із загальним розміром ротової порожнини у дітей, гортань розташована більше спереду, трахея коротша і вужча. Далі – позиціонування. Перше. Перш ніж переміщати травмовану дитину, якщо існує підозра на травму шийного відділу хребта на основі механізму травми або видимих ушкоджень, шию слід знерухомити, щоб запобігти подальшому травмуванню. Друге. Шия повинна бути знерухомлена за допомогою шийного коміра, який відповідає розміру дитини. Третє. Голову слід тримати в нейтральному положенні, а шийний комір треба завести за голову, а потім застібнути спереду. Четверте. Комір повинен щільно прилягати, не дозволяючи дитині повертати голову в бік або згинати підборіддя вгору-вниз. П'яте. Якщо немає коміра для шийного відділу хребта або він не підходить по розміру, імобілізацію можна провести згорнутими шматками тканини, такими як одяг, рушники, простирадла тощо, і покласти їх з обох боків від голови, а потім перемотати скотчем голову на місці, як показано тут. Шосте. Положення пацієнтів з імобілізованою шиєю не слід змінювати для забезпечення прохідності дихальних шляхів. Слід використовувати лише продемонстрований тут метод – висування нижньої щелепи. Сьоме. Репозиція, описана далі, стосується лише пацієнтів, у яких немає підозри на травму шиї. У дітей велика потилиця, яка при лежанні на ліжку закриває дихальні шляхи. Це може призвести до обструкції та може ускладнити інтубацію або вентиляцію через мішок амбу. Підкладення під плечі шматка тканини, наприклад, простирадла, одягу або рушника, може забезпечити краще анатомічне розташування дихальних шляхів і шийного відділу хребта. Це покращить прохідність дихальних шляхів та забезпечить кращий контроль над дихальними шляхами. Наприклад, при застосуванні мішка амбу або інтубації. Тут я показую правильне положення голови дитини. Тут я показую правильне положення голови для немовляти. Якщо інтубація необхідна для контролю за дихальними шляхами у дітей, важливо мати обладнання відповідного розміру. Обладнання для дітей, таке як ендотрахеальні трубки та клинки ларингоскопа, розраховуються за вагою та віком. Ось стандартна довідкова таблиця розмірів обладнання для дитини. У цьому відео ви дізналися про особливості забезпечення прохідності дихальних шляхів у дітей, які постраждали від травми. Дякуємо за ваш догляд за постраждалими дітьми.